8:30 на годиннику – час ранкового випуску новин на Суспільному. Мої вітання. Сьогодні та завтра, 10 та 11 лютого, працівники департаменту муніципальної варти продовжать демонтаж на центральному ринку Луцька. Про це Суспільному розповів заступник начальника відділу інформаційної роботи Луцької міської ради Олександр Олішевський. Як йдеться на офіційній сторінці департаменту муніципальної варти, буде продовжено демонтаж паркану, що встановлено навколо ринку Центральний. Нагадаємо, попередня спроба демонтажу відбулася у ніч з 4 на 5 лютого. Тоді через сутички підприємців та муніципалів травмувалися троє людей. Зі слів заступника начальника відділу інформаційної роботи Луцької міськради Олександра Олішевського, про наміри продовжити демонтаж працівники департаменту попередили управління Нацполіції області листом. Йдемо далі. Волинські патрульні притягнули до адмінвідповідальності за відсутність ременя безпеки 397 водіїв із початку року, розповів Суспільному начальник управління патрульної поліції Волинської області Андрій Крутень. Щоб нагадати водіям про необхідність ременя безпеки, луцькі аніматори взялися за створення мотивуючої анімаційної стрічки. Над соціальним роликом, зі слів аніматора Леоніда Тивонюка, працюють шестеро спеціалістів. Це режисер, художник-композитор, актори і спеціаліст із мехатроніки, який розробив для зйомки мультику спеціальний кран. В день відзнімається приблизно там 4 секунди, то хороший день, 4 секунди анімації. Значить, щоб підготувати анімацію, там персонажів, в даному випадку у нас це ремені безпеки і салон автомобіля був створений, значить, працював над ним я і також Марія Гвоздєва, художник. Моя спеціальність називається мехатроніка. Тобто це є реальний проект по галузі мехатроніки. А мехатроніка – це симбіоз механіки, електроніки та програмування. Тобто тут є залізо, тут є електроніка, мікросхеми, все елементи такі, да? І є код програмний. І це все треба було поєднати, і тому я мехатронщик. Коли соціальний ролик завершать і що про нього думають волинські патрульні, розповімо у наступних випусках новин, а поки до інших тем. 120 гандболістів, а це 8 команд із різних областей України, змагалися в Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі на всеукраїнському турнірі «Луцьк Опен 2020». Хто став переможцем – дивіться далі. Старший суддя турніру Микола Шнит розповів, грали гандбол 3 дні. У нас приїхали хороші команди Чорноморськ, Київ, Кам'янка-Бузька. Ну і, звичайно, з нашої області представники були це Маневич, Нововолинськ, Горохів. У нас хороша школа гандболу. Третє місце посіла команда гандболістів із міста Чорноморськ. Другими стали лучани. Перше місце і кубок переможців судді вручили команді із Маневич. Це група вже попередньої базової підготовки, ці діти займаються 4 рази в тиждень. Тренування насичені, тренування проходять як тактично, так і фізично, так і технічно. Різнопланово проводимо тренування. Ми привезли 2 команди на цей турнір. Старша команда віком 12 років і молодша команда, яка здобула 4-те місце, віком 10 років. Маневицька команда забила 27 голів, 12 із них у виконанні Максима Макарчука. В цій команді я вже провів 2 роки, хожу так само 2 роки на тренування із гандболу. Були дуже важкі проти нас суперники, але ми зібрали наші всі сили і змогли подолати кожного суперника. Ми познайомилися з ними і навіть подружилися. Серед особистих результатів судді назвали 3 кращих гравців турніру. Кращим бомбардиром став Іван Шевченко із Чорноморська. Кращим захисником турніру – Андрій Петрина із Луцька. Максим Макарчук із команди «Маневичі-1» визнаний найкращим гравцем чемпіонату. Олена Собець, Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. І це була остання інформація випуску. Більше розповімо у наступному. Дивіться його о 13:30. На все добре.